Іноземців, полеглих на Майдані, відзначили на державному рівні. Президент Петро Порошенко нагородив орденами Героїв Небесної Сотні білоруса Михайла Жизневського і двох грузинів – Зураба Хурцію і Давида Кіпіані. Батька Михайла Жизневського нагороду Порошенко передав особисто. Мати розповіла, що в Білорусі її сина вважають бандитом і нацистом, а на його могилі постійно зривають український прапор. Батьки сподіваються, що звання Героя України змінить ставлення до Михайла на батьківщині. Український президент пообіцяв зробити все, щоб загиблий отримав таке звання. Нині давати його іноземцям не дозволяє закон, і потрібне рішення Верховної Ради, щоб змінити ситуацію. Він настоящий герой. Це велика честь для мене, як для президента. І від імені всього українського народу я благодарю вас за подвиг. Спасибо. Для нас це теж честь. Я іскренне желаю, щоб Міша з небес, як ангел, захищав і вашу сім'ю, і нашу країну від всіх неприємностей.